Сучасний ремонт, меблі, побутова техніка та все необхідне для життя на 45 квадратних метрах. Ключі від квартири у новобудові отримав спецпризначенець підрозділу «Альфа» Руслан. Заходіть. Прошу. Це приємно, що є такі, почались такі акції в цій країні. Ми дуже вдячні за те. Дякую. По сусідству обживатиметься у такій же квартирі ще один герой України – альфівець Роман. Все? Скажіть, будь ласка, як вам? Ну, непередаваємо відчуття. Я щиро радий, вдячний Україні, українському народу за підтримку, за поняття. Не знаю, неможливо передати ці відчуття. Не тільки захищати Україну, але й все як допомагати і старатися бути щирим українцем. Обидва захисники відтепер зможуть оговтатися після поранень у власній оселі і привезти у регіон свої сім'ї. Спочатку повномасштабного вторгнення співробітники Центру спеціальних операцій А втілюють найскладніші операції в найгарячіших точках нашої країни. Сьогоднішня подія – це свідчення високої оцінки якраз того, що яким важливим є внесок цих спецпризначенців у наближення нашої перемоги. Наші герої, які не просто боронять Україну, а насправді зараз створять новітню її історію. В обласній військовій адміністрації запевнили, програму роздачі квартир військовим продовжать і надалі. Це пілотний проєкт «Банк землі», у рамках якого безкоштовно у власність військовим передають житло. В рамках програми підтримки ветеранів, військових, ті, які приймають і приймали участь у військових діях, обороняючи країну, отримали відповідні поранення, отримали інвалідність. Відповідно, ці програми покликані для того, щоб підтримати саме таких військовослужбовців за рахунок того, що ми створили банк землі. І відповідно до законодавства, проходячи всі процедури, прозоро і так далі, забудовник, який отримує ділянку для будівництва, передає відповідну кількість квартир для цієї програми. Пілот запустили на Закарпатті на початку війни. Загалом заплановано понад 2000 квадратних метрів житлової площі протягом півтора року роздати ветеранам. Такий досвід вже планують перейняти й інші регіони України. Із Закарпаття з вірою у перемогу Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».